1 червня вийшов 1594 випуск газети «Олександрійський тиждень». Це друковане видання вже понад 30 років продовжує тримати лідерство в інформаційному просторі Олександрійщини. Чим же ж сьогодні живе газета у нашому репортажі? Олександрійка Ольга Суха щотижня приходить до редакції «Олександрійського тижня» за черговим номером. Жінка – постійна передплатниця газети. Виписую дуже давно газету. Для мене їхня газета – це ковток повітря. Я без неї жити не можу. Щоб дома не було, приношу газету, поки я її не перечитаю від початку до кінця, в мене нічого на руки не йде. Нічого не роблю, поки не перечитаю все. Зараз газета має 1000 постійних передплатників і тираж 5000 примірників. Заснований у 1992 році «Олександрійський тиждень» став першим комерційним виданням Олександрії. Її засновник Сергій Кривунь очолював колектив понад чверть століття. У 2020 році керівник пішов з життя, а його справу продовжила дружина Тетяна. Редакторка згадує найкращі часи, що припали на 90-ті і нульові роки. Наш реальний тираж тоді був 20 тисяч примірників. У нас було більш 20 розповсюджувателів наших газет. Штат тоді був, у нас було 5 журналістів. А всього було 18 чоловік. Тривалий час видання мало 20 сторінок, зараз їх 8. Робили навіть свій телевізійний продукт і транслювали на місцевому телебаченні. Зараз редакції не найкращі часи. Втім, газета за 31 рік існування не пропустила жодного випуску, незважаючи на локдауни і війну. Наразі в колективі працює 5 осіб. Журналіст Ігор Широкун саме в цій редакції розпочав свою журналістську кар'єру. Зараз пише для столичних видань. Втім, залишається дописувачем тижня. Такої газети, як «Тиждень», я в Україні не бачив. Щоб в ній було там 3-4 цих шпальти власних журналістських матеріалів, а потім ще 3-4-5 шпальти оголошення реклами, ті, які годують цю газету. Тобто це справді була незалежна газета. Її годувала сама її рекламна діяльність. У штаті газети зберегли таку посаду, як коректор. За чистотою мови у виданні слідкує Валентина Борушик. Всі засоби масової інформації повинні дуже уважно дбати про мову. Хто пише, хто говорить. Тому що це дуже потрібно саме в наш час. Вважаю, що газета наша відповідає нормам. Всім я вже знайома із останніми новинами в мові, з правописом, з усім. Не дивлячись на потужну конкуренцію з боку інтернет-видань та соцмереж, «Олександрійський тиждень» має свою сталу аудиторію. Скільки повмирало паперових газет, це я не знаю. Це по всій країні, мабуть, тисячі. От «Тиждень» тримається. Знов таки завдяки своїй рекламній діяльності, завдяки читачам. І завдяки журналістським матеріалам в газеті не випадкові люди. Все, що там написано, це писали люди, які цьому спеціально навчені, які за це відповідають, які ставлять так чи інакше своє прізвище там, і до якого може прийти, вибачте, дядька з погонами і сказати, ти написав брехню, ходімо до суду. Інтернет цього дуже нечасто таке буває. Підтримка читачів надихає, а відданість колективу зобов'язує тримати планку, зазначає Тетяна Кривунь. І вітає всіх колег-журналістів зі святом. І бажаю вам, щоб ваша інформація завжди була найсвіжішою, найцікавішою, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, невичерпної енергії для втілення творчих планів, задумок і сміливих проєктів. Нехай вас супроводжує удача і творче натхнення. Все буде Україна. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.